А зараз хочу вам, друзі, показати. У нас є такий магазин, де все по долару. І ми його називаємо доларний магазин. Зараз я вам засніму, що там продається, що там можна купити. Все по одному долару. Ось, бачите, шльопки висять уже літні. Це по долару. Такі дитячі круги, обручі. Вони також по долару. Ось такі для маленьких дітей. Такі шльопи. Це шари на день народження. Стільки всього просто. Це всякі іграшки, такі в басейн. По долару. Це батарейки. Зараз зайдемо. Де зубна паста, зубні щітки. Все по долару. Ось така паста. Новий вибір. Ось такі чисті зуби також. Це водичка така. Це цукерки від горла. Кальцій. Вітамін D. І тут ці вони всі 30 таблеток, а в цій 24 таблетки долар. Хлорка. Ця сторона. Вушні палички. Теж така упаковочка. Долар. Всякі помадки. Ватки. Це вже пішли всякі мейкап, краски. Дуже багато всього. Це тулинол, таблетки від голови. Оце ці бендичі, як ми кажемо. Якщо пальця порізати, дуже класно. Також, наприклад, їх тут 30 штук за долар. Тут оця пачечка, тут 80 штук, бачите, будь-якого розміру. Теж долар. Дуже багато всього. Пудри для тіла, такі штучки, сухий дезодорант. Це жидке мило, це спирт для рук, мило для рук, таке мило. От, наприклад, два кусочки мила, долар. Тут розчоски, резинки. Все по долару, така розчосочка. Долар, це шампуні. Ви знаєте, вони дуже класні. Долар, шампунь і кондиціонер. Ось так. Навіть потрібно мені взяти, бо вже там закінчується. Я його люблю. Раніше брала дорожчий. І ви знаєте, я різниці не бачу. І ще кондиціонер люблю. Воно все дуже добре від нього. Цей кондиціонер візьму такий.
А це бухіна, я подумала. Краски для волосся по долару. Дитячі шампуні з бульками, з пінками, всякими. Мочалки. Отакі баночки, якщо для чогось потрібно. Пустенькі. Також долар. Навіть їда тут є, продукти по-дитячі для бейбічок маленьких, шампуні, салфетки вологі, вода, це тут холодильник. Це соки, чаї, тут кофе. Всякі печеньки. Газовані води. Оце такий торт. Він уже тут готовий. Тут є інструкція, як його додати тільки в воду, олію і яйця. Все збити і випікати. Консерви. Мівіна. Супи навіть. Бачите, які великі оці. Це тут іде 2 літри 75. Також така бутилка газованої води. Долар. Є великі, є малі. Зараз я ще люблю ходити тут, а де. Тут макарони по долару. Рис. Ось такий кульочок. Такий кульочок рису тут 907 грам. Він долар. І ось дивіться, які всякі стаканчики, фужерики, також по долару. Ось такі, о, ось такі мисочки я шукала, мені потрібно на відео рецепти, я роблю, у мене є канал ще. 4 таких стеклянних мисочки долар, це ж дуже класно. Ось така мисочка колер. Отакенька для якихось там сипучих, може, приправ. Для олії. Ця пластмасова, не стекляна. Ось такі малесенькі. Такі гарненькі. А це для солі, бачите, з дірочками. Також долар. А це вже пішли миски, посуд, тарілки, чашки. Ось так можна зібрати собі набор. Оця велика миска, потім менша миска, ось така. О, подивіться, як красиво. Це все буде стоїти 3 долари. Але тільки не бачу, я вже чашки, я думаю, що вже розібрали і розкупували, і вже немає. На будь-який колір. Бачите, які всі класні. І оці чашки, о, нарешті я їх дочекалась. У мене є ось такі, я з них дуже люблю пити кофе. І їх дуже довго не було тут. Я декілька разів заїжджала, хотіла собі купити. А ось вони трошки ще остались, появились. Зараз я їх собі куплю. Взяла собі тих страшних 10 чашечок. Дивіться, це який класний, можна зробити набор.
але також вже чашок немає. Так, тільки красні залишилися. Ось такі червоні. До червоного набору. Дуже класно все. Це вже такі штучки. Це йдуть уже пластмасові. Долар. І ось такі штучки. Тоже долар. Ідуть навіть такі, як будь-то би камінь, граніт. Також долар. Тоже всі пластмасові такі для дітей. А тут продукти, макарони, кетчуп. Вам це кетчуп, долар. Лічиться. Всі сухі приправи, перець, молотий сіль, ваніла, екстракт, це жидкий ваніліна, це джем, варення, клубнічне, виноградне, горіхове масло, це олівки, хто любить олівки, долар за баночку, такі бокали. Також долар. Це чіпси, хліб також тут є. А це такі штучки застилати на стіл під кожну тарілку. А це вже іде відділ, такий порошка стирального. Для посуди мити, для духовки, для туалету, всі такі штучки, також по долару. Ось такий віник. Оця штучка мені потрібна, тут іде 3, ні, 2, мабуть, раніше було 3. А, ну, оці, бо мені ці краще. Також долар. Це щоб кастролі мити. О, такі мочалочки я беру мити посуду. Тут 6 штук за долар. Вони мені подобаються. Ось така банка. Хлорки. Дивіться, називається. 2 літра 84. Це можна сказати почти що 3 літра. Долар. Це стиральний порошок по долару. Ось такий. Всякі щіточки. Дуже-дуже всього багато. Це вже іде одноразова бумажна посуда на природу. Це йдуть кульочки одноразові на мусорні ящики. Так, мені потрібно маленькі кульочки. Де це тут вони є маленькі? Ось такі. Ось такі мені треба. Вони закінчилися. І такі візьму. А це ще в нас такі є дуже класні мені. Вони дуже подобаються. Я в них і голубці тушила раніше, і хліб можна пекти ось таких. Вони із фольги, всякі такі бляшечки. Подивіться, як скільки їх є, будь-якого розміру. Таких ще раніше не було, це капкейки пекти. Туалетна бумага, 4 таких рулончика долар. Салфетки бумажні, полотенця, рушнички кухонні такі по долару. Бачите, такі всякі. Це вже йде все для кухні. Тертка,
Ось така долар. Така лопатка за долар. Все. Ножі. Все-все подобно. Дуже класно. Ще хочу показати вам цукерки. Це чіпси. Це маленькі кулечки такі. Долари. А на цій стороні є великі. Це сухарики всякі. Це печиво. Така упаковка печива. Це долар. Або така. Також долар. Вафлі. Вафлі є. Ой. Без, як сказати. У кого сахарний діабет, то тут є навіть такий відділ. Для них віддільно, от, наприклад, оце сук, оце без сахару, це тут сахар замінити. У кого сахарний діабет, моєї мами, наприклад, їй можна таке їсти. І такі є цукерки, і печиво таке є. Напевно, їй треба купити. Вона говорила мені. Оці печеньки такі вкусні. Все свіже, все таке класно. Попкорн, чіпси, все. Оце відділ з конфетами. І снікерси, яких тільки немає. Це цей кульочок Твікс. Бачите, Твікс. По долару також. І тут ось цукерки. Ось це пише, де немає цукру, то це для тих, у кого сахарний діабет. Їм вже ж не можна їсти солодкі, але ж воно трішки хочеться. Ось такі. Такі іриски вкусні. Такі вкусні. Такі фруктові всякі тут. Напевно, візьму оці одні собі. Я вам зараз покажу, де для шкільного віку, для дітей, які ходять в школу, ручки, олівці по долару. Ось дивіться, 8 ручок за долар. Ось такі конспекти, також по долару. Lauren, I could use some backup, please, and thank you. Такі всякі книжечки, пенали. О, нарешті згадала, за чим я приїхала. Донька заказала мені оці штучки, а я хожу знімаю, вже забулась, по що приїхала. Ось вона заказала ці такі білі, їй потрібні. А я їх тут і не бачу, тільки чорні.
Це олівці, це клей дитячий. Ой, не дитячий. Це фломастери. Фломастери також. Долар. Олівці. 36 олівців за долар. Це всякі такі штучки, якщо день народження в когось украшати. Ось такі бумажні тарілочки на день народження для хлопчиків, для дівчаток. Хто що бажає. А це така одноразова посуда. Ось такі всякі вазочки. Ось така пластмасова вона за долар. Це одноразові вилки, ложки 48 штучок за долар. Це всякі відкритки. Це ще покажу. Зразу можна брати набором. Наприклад, це на стіл клійонка салатова. Зразу вилочки, вилочки. Стаканчики, бачу, розкупила. На любий колір. Тарілочки тут йдуть. 20 тарілочок отаких бумажних за долар. Салфетки, вилки, все. Це шльопки. Долару. Ось такі квітки штучні. Всякі ігрушки, балуни. Дивіться, які великі стакани. Також за долар. Це дуже великий. Я хочу побачити, яка тут. 2 літри і 22. Вау. Гарний такий. Це десь як на озеро їхати, щоб води собі набрати. Ось такий у нас магазин. Жувачки також по долару. Тік-так. За одну маленьку пачечку долар. Ще хочу вам показати окуляри. Є такі, що від сонця, а є такі, хто не бачить. Я своїй мамі раніше тут купувала. 1+, 1,75. Також по долару. Це для тих, хто не бачить. Плюс 3,25, плюс 2,50. Це показується тут розмір, який приписує лікар. Вони тут всі по долару. А це вже такі. Ось. Хочу показати, вже я приїхала додому. І це що я купила в доларному магазині. Кульочки,
зубна паста, 10 собі таких чашок і шампунь з кондиціонером. Це все по долару. Заплатила я 26, напевно, доларів чи 20, це вже не пам'ятаю. Дуже класний магазин.